захищати українську державу від посягань внутрішнього та зовнішнього ворога. У цій справі не шкодувати себе та ворогів. Бути сміливим і безжальним. Виконувати накази командирів, тримати дисципліну, бути в строю від початку і до перемоги. Допомагати сім'ям загиблих та поранених побратимів. І в мирний, і у військовий час дотримуватись цієї присяги. Захищати та розбудовувати могутню українську державу. Поможем мне, Господь!